Не вистачило їм мотивації. Ха! З 6-го у мене пішло класно. Дівчинка із Гімбли, яка хоче записувати про роботу в казино, зайняла перше місце. Така смачна. Взламати NDA всіх компаній, дізнатися ваші секрети і украсти їх. І ми всі дружно зберемося, обнімемося і такі ура! Don't push the horses, Іра. Дівчат нема. Вже пройшов рік подкасту. Якраз таки 30 жовтня я опублікувала свій перший випуск. І хочу відсвяткувати. Уху! Ні, отак. Ї-хі! Хочу відсвяткувати свій перший день народження з подкастом. Це дійсно класна нагода подумати про те, який був пройдений шлях, які були думки, випробування, маленькі і великі перемоги. Тож цей випуск я хочу зробити не в рамках подкасту, а чисто під YouTube-сторінку, щоб поділитися тим, який був цей чудовий, класний, важкий рік. І я дуже пишаюся своїм подкастом, я пишаюсь, що я продовжую його робити. Готова з вами поділитися всім, що маю на душі з приводу цього маленького проєкту. Як все починалося? Якраз таки десь в вересні 2024 року я подумала про те, що хочу створити власний подкаст, власний продукт. У мене було декілька проблем, яких я хотіла вирішити цим подкастом. Перше і найголовніше, мені дуже сильно не вистачало інформації в гемблінгу для професійного зростання. Мене завжди дуже сильно дивувало, чому в інших індустріях все відкрито, інформація доступна, люди діляться, а у нас все закрито в лічку на ничку і взагалі по договорникам між собою. І навіть компанії, які сестринські, вони між собою не сильно діляться. Тобто, коли я працювала в Parimatch, то між собою різні команди, які оперують на різних ринках, не ділилися якимись своїми класними досягненнями або навпаки фейлами. І мене це так сильно дивувало, бо це ж заторможує розвиток. І я подумала про те, що якщо почати говорити про це самі, можливо, з'являться люди, які також захочуть поділитися, як і я, своїми знаннями, своїм досвідом. І ми всі дружно зберемося, обнімемося і такі ура! Ми тепер знаємо більше. Це була перша проблема, яку я хотіла вирішити. Друга проблема, яка мене дуже сильно турбувала, це кількість жінок в індустрії, їх дуже мало. І те, що їх взагалі не сильно і помітно. Бо коли я намагалась знайти якісь інтерв'ю, якусь інформацію, статті, здебільшого це публікують чоловіки, особливо ці афіліатські відоси, як я в 7 років заробив 7 мільйонів євро на афіліат в Гімблі. Взагалі просто, взагалі не цікаво слухати. Оці неймовірні переможні історії, коли у якогось там SEO беруть інтерв'ю. Дякую, залиште, не цікаво дивитися. Цікаві кейси, цікаво, як вирішують щоденну проблему, щоденну рутину і як рухаються далі, як впоратися з цим, як вирішити задачі буденні, прості, не 7 мільйонів, а, як цепочку CRM налаштувати, які бувають ідеї для того, щоб хвост ретеншена підняти, як побудувати конверсію, щоб вона була висока, яким має бути продукт, щоб гравець захотів на ньому залишитися. У мене були такі питання, я така подумала, треба їх комусь задати. І в рамках гендерного розділу мені дуже хотілося, щоб звучав голос дівчат. Дівчат, які грають, дівчат, які працюють в Гімблі, і яким є чим поділитися, які вже мають досвід, мають свою айдентику і мають свої цікавинки, секретики і готові про це поговорити. Мої персональні цілі, ще можу трошечки сказати, були в тому, що мені хотілося створювати продукт, який буде давати мені постійне відчуття того, що я отримую результат, і я щось роблю своїми руками і отримую результат. Бо в менеджерській роботі дуже часто ти відчуваєш, що ти начебто нічого не робиш і ні на що не впливаєш. Особливо, коли працюєш з white label solution'ами, там взагалі нема продукту, ти просто використовуєш продукт, який хтось зробив, поливаєш його трафіком і такий, господи, хай буде тут хороша конверсія. А як її зробити? Іди ріши той ребус, і ти його ніколи не вирішиш. Ніколи. Тому що це не твій продукт і не твій трафік. Ти просто такий сидиш і думаєш, повезет мені чи ні.
повезет чи ні спіймати віпа на 5 мільйонів. Тому от я би сказала, що 3 ключові проблеми я хотіла вирішити на самому початку. І що я вирішила робити далі? Я не знала, як робити подкасти, тому я пішла шукати і на диво знайшла, що Сквот робить Септомедіа. Перший курс запускає навчання, де творці Септомедіа, Дарина Заржинська і її команда створюють курс з живим навчанням, лекціями, інтерактивом і зворотнім зв'язком для того, щоб я могла зробити подкаст. І я така, all-in. Навчання було доволі дороге, на мій погляд, 28 тисяч гривень, як для хобі. Я така подумала, заробляю 28 тисяч гривень, заробляю. Значить, треба піти і зробити собі приємно. І це було дійсно дуже приємно. Навчання проходило, здається, 1,5 місяці, точно місяць. Були лекції про все, що мене цікавило, і навіть того, чого я не очікувала. Був зворотній зв'язок, і я настільки захопилася навчанням, що я була в топ-3 студентів, хто отримував найбільше балів. І маленький ачівер в мені, коли побачив, що я в топі, взагалі на кінець навчання досяг 1-го місця. Тобто в першому потоці я по кількості балів зайняла 1-е місце серед 30 з чимось студентів. І там прийшов конф'юз з приводу цього, бо та людина, яка займе 1-е місце, було оголошено на початку навчання, отримує можливість Септомедіа записувати подкасти. І проблемка в тому, що дівчинка із Гімбли, яка хоче записувати про роботу в казино, зайняла 1-е місце в порівнянні з іншими студентами, які там хотіли розказувати про щось біле, красиве і благородне. Не вистачило їм мотивації. Ми, дівчата в Гімблі, знаємо, що треба їбошити, робити це системно, і тоді, можливо, буде хороший результат. Можливо, а можливо і не буде. І сюди треба буде рухатися далі. Так от, приз я не отримала, Септомедіа зі мною не працюють, бо у них в політиці, в правилах є відмова від роботи навіть зі спонсорами, хто працюють із гемблінг-індустрії, алкоголь, табачні вироби, оця вся адалт і так далі. То мене не взяли, але у мене був неймовірний досвід і купа зворотнього зв'язку, і я дуже вдячна команді Септомедіа за ці знання, бо без них я би не створила такий подкаст, який в мене він получився на сьогодні. Хочу розказати про назву «Вишня, сімка і лимон». Як вона взагалі з'явилася, ця назва? Бо вона така смачна. Я би без Септомедіа її би не зробила, скажу чесно. Назву вигадала я, але моя перша назва була «Ставка на дівчат». І я в цю назву вкладала, що я хочу робити подкаст про дівчат, які грають і працюють в казино. Ставка – це слово з гемблінгу, з бетінгу, на дівчат, гендерна ідентифікація. І я була така впевнена, що це просто топ-назва. Але Антон, який був одним із лекторів при навчанні, сказав: «Ірино, подумай, можливо, все ж таки назва має трошки негативного оттінку, бо ти ж хочеш з гарної сторони показати дівчат». Я кажу, так. Він такий, це для деяких людей може прозвучати як щось негативне. Каже, власне, я сприймаю, наче ти порівнюєш ставку на дівчат зі ставками на лошадей. І я така, а проведу-ка я тоді опитування серед цільової аудиторії. І на той момент якраз таки це були лекції, коли я вже сформувала, хто моя цільова аудиторія, так? І хто мене має слухати, і це якраз таки ті люди, які працюють в гемблі або хочуть там працювати. І, звісно, у мене цієї цільової аудиторії дуже багато поруч. І я поговорила з різними людьми, різного віку, статі, звісно, різного левелу по роботі, там мідл-менеджери, сеньори, тім-ліди і навіть з C-левела.
І половина, особливо чоловіча половина, сказала, що назва має такий негативний відтінок. І це не пов'язано там з фемінізмом, а пов'язано з тим, що вони також думали, що це ставка на лошадей, що я дівчат порівнюю з лошадьми. І я тоді така думаю, ну треба щось інше подумати. І була класна, дуже класна лекція, це, мабуть, моя одна з найнайлюбіміших лекцій в навчанні, була про креативний підхід, як створювати назви. І там є різні підходи для неймінгу. Є, і от один із тих, який мені найбільше сподобався, оцей каламбур із слів. Типу, я подумала, клас, я ж можу подумати над тими, які символи в гімблі є найвпізнавішими на українському ринку, бо я українською мовою буду записувати. І, відповідно, вигадаю, скомпоную з цього назву. І я вибрала вишню, сімку і лимон, відповідно від того, що найпопулярніші слоти для олдів – це якраз такі фруктики. І всі, хто працює давно в гімблі, кому хоча б 30 з гаком років, вони всі будуть знати ці автомати, де вишня, сімочка і лимон випадають. І якщо в лінію випадають однакові символи, то ти виграв. А я вибрала різні символи, бо хотіла оцього каламбуру і не хотіла робити ставку на виграші. Бо я не хочу нести в подкасті ідею, що гімбла – це про виграш. Це обман. Гімбла – це про що завгодно, тільки не про виграш. Це про адреналін, це про відпочинок, це про досвід, це про програш і виграш. І не можна робити типу в назві такий великий акцент на виграші. Бо дуже багато людей програються. І я не хочу на цьому акцентувати. Тож, я не виключила звук. Зараз все виправлю. Тому ось так, я не хотіла акцентувати на виграші, тому в мене були різні символи. І ось так і народилася ця назва. У мене там, до речі, була купа інших назв різних. Но оцей мені був самий смачний варіант. І все, і отак от і полетіло. І я на початку, коли тільки опубліковувала і отримувала самі перші відгуки, там було дуже багато компліментів з приводу назви. Всі казали, я поняв, або я зрозуміла, про що ти. Який, типу, двойний прикол. Ну так, двойний або навіть тройний, я не знаю. Ну, в общем, вийшло дуже, дуже класно. Мені назва дуже подобається. І я дуже щаслива, що отримала фідбек від Антона з приводу того, що ставка на дівчат може бути якимось не так сприйматися. І тут, як висновок, я хочу сказати, що ви, коли вигадуєте назву для свого проєкту, казино, подкасту, запитайте у цільової аудиторії, як вона розуміє цю назву, бо може оказатися зовсім не то, що ви туди закладаєте. Упс, а що трапилось? Для початку хочу сказати, що на навчанні Антон і Дарина дуже попросили кожного учасника, хто створює подкаст, поставити собі за мету і пообіцяти собі, скільки мінімально випусків ти запишеш. І сказали, що менше 10 обіцяти нема сенсу. Ну, хоча б, 5. Ну, мені здається, що вони настаювали на тому, що в середньому краще 10. Для того, щоб відчути цей процес, сформувати віжн і фрейм подкасту і взагалі відчути себе в цьому. Я дуже рада цю пораду, я собі пообіцяла 10 випусків. І я хочу чесно погодитися з тим, що це було найкраще рішення, тому що перші 5 випусків проходили складно. Перші 2 взагалі були дуже стресові. Перший я робила по начітки. Я навіть не могла з голови розказувати в мікрофон про те, що я і так ідеально знаю. Другий, третій і четвертий я вже старалась говорити з голови, але мені постійно здавалося, що я записала все плохо, я запіналась, це не цікаво, це все єрунда, хто це буде слухати, нікому це не треба. І оцей страх і голос внутрішнього критика, вони, звісно, мене дуже донімали. І якщо б не було у цієї обіцянки в 10 випусків, серйозно, я би закинула. І не дочекалася того моменту, коли в мене настав проривний 6-й випуск, який я записала з Мариною. Марина, привіт, велика тобі вдячність за це. І він для мене став таким свіжим повітрям, таким
поштовхом, бо я відчула нарешті, що з 6-го у мене пішло класно. Я прям так кайфанула і під час підготовки, і під час запису. І коли мені змонтували, я слухала, я така, бля, це ж охуєнно просто. Я от серйозно, от перші 5 я реально постійно вагалася. Може, не треба. Да хто це буде слухати? І дуже важливо поставити собі якийсь майлстоун, який дозволить тобі оцей порог страху пережити і нарешті почати рухатися в напрямок такого вайбу, який тебе, такий продуктивний, конструктивний і в задоволення. Тому, про перші спроби мій головний висновок – це поставити дедлайни, сроки, поставити собі час на адаптацію, на те, що можуть бути помилки, якийсь випуск може бути невдалий. І оцей період, коли ще не відчуваєш свого формату, своєї ідентичності, свого голосу, дуже важливо його в цей період просто продовжувати робити. Треба робити ще і ще, поки не відчуєш, що оце мій формат. До 5-го випуску я взагалі не свій формат, не свій голос, нічого не відчувала. Більш того, мені ще й здавалося, що в мене якийсь галімий голос, і як взагалі цей голос можна слухати. Я навіть на курси голоса ходила, які мені взагалі не допомогли. Там було 2 різних курси. Один курс від Маркса Прудеуса, він мені дав підтримку і впевненість, але ті вправи, які дав Макс, я все одно на них забила і не робила їх, бо я не радіоведуча, я просто продакт-менеджер, який хоче робити подкаст і має 80 робочий годинний день і не має часу на ці вправи. Дай Боже встигнути приготувати собі поїсти і сходити в спортзал. Ще був один випуск навчання по голосу, яке взагалі мені не зайшло, то Максу я вдячна хоча б за те, що впевненість говорити в мікрофон хоч трошки покращилась. Тож, перші страхи, вони дуже сильні. Вони нікуди не дінуться, вони будуть у кожного. І якщо ти думаєш над тим, щоб записати свій подкаст, або навіть зробити свій якийсь маленький продукт, це може бути взагалі не подкаст, це може бути свій якийсь проєкт. Переживати на початку – це нормально. Треба дати собі цей період, поки ти не вийдеш в цей ритм, коли ти це робиш уже автоматично. Але я кожному бажаю зробити свій перший крок, тому що навіть якщо б у мене не получився подкаст, це був би мій власний досвід. І я вам чесно скажу, у мене була перша спроба запустити YouTube англомовний. В мене нічого не вийшло. Мені було важко все. Все вийшло з поганої якості. Результат був жахливий. Але той досвід з YouTube допоміг мені зрозуміти, що мені треба піти на навчання, пройти це навчання і знову пройти оцей період страху і формування свого формату. І наразі я розумію, що якщо б не було того невдалого досвіду з YouTube, не було б цього подкасту. Тому треба пробувати, треба намагатися. Найгірше – це сидіти і нічого не робити, і просто мріяти або боятися і фруструвати. Дія вперед, вона зменшує страх, бо з кожною дією ти отримуєш свій досвід і почуваєшся щасливіше, впевненіше, маєш якісь думки рефлексійні з приводу цього досвіду. І рухатися далі з кожним разом стає легше. Хочу ще розказати далі про формування формату подкасту. Він у мене з'явився як рішення проблем, але як він має виглядати, яке він має мати наповнення, які теми обирати, яких гостей звати, це все з'явилося і сформувалося в процесі. Звісно, мені дуже допомогла ще робота з Хамільйоном. Це агенція по просуванню сторінок в LinkedIn. До речі, дуже рекомендую всім, хто зацікавився веденням своєї сторінки в LinkedIn, звертайтеся до цієї агенції. Ребята, професіонали, серденьки вам, Яна, вся команда, я вас прям дуже ціную. І мені ребята дуже допомогли також в тому, що вони подоставали найкращі моменти з того, що стало моєю айдентикою. Вони мені наче підсвітили, що Іра, дивись, у тебе є ось це класно. Тож про формування подкасту дуже важливо отримувати, формування формату подкасту дуже важливо отримувати фідбек, особливо від професіоналів.
І от навчання Септомедіо, робота з агенцією «Хамелеон» і моя власна практика, і оця рефлексія з того, що і як я роблю, і що мені подобається, який фідбек приходить від глядачів, це все сформувало те, який є подкаст. І на сьогодні подкаст про дівчат, які грають і працюють в казино. Це запис або мій, або з моєю героїнею, де ми без студії, без зайвих прикрас созвонюємося, знайомимося. Далі виявляємо, якою темою живе героїня і я, щоб це відкликалося нам разом, і ми були прям горіли цим випуском. Ми формуємо основні тези і виходимо в запис так, як є, наче ви просто прийшли на созвон з нами. І оця чесність, щирість, готовність до відкритості, вона дає цьому формату неймовірний об'єм довіри у слухачів. І я це дуже ціную. І мені здається, що саме те, що я не вигадувала зайвого, не робила себе якоюсь іншою, аніж такою, як є в житті. Тобто там зайвий макіяж, якась вичурна прическа, студія, не знаю, зачітка тексту, який я взагалі ніколи не знала, тема, яку я не розумію. Це все відкидається і залишається справжність. Справжня я, справжня героїня і наші знання, наш досвід. Я ще й в началі кожного випуску, я на початках кажу, що кожен випуск і подкаст в цілому – це про розказ історії тої людини, яка прийшла на подкаст. Не існує правильних або неправильних відповідей. Існує історія, досвід і людина, яка прийшла, і яка готова цим ділитися, і така, ну прям відкрита і добра. Тобто тут немає якогось злого наміру. Я не шукаю способів взламати NDA всіх компаній, дізнатися ваші секрети і украсти їх. Навпаки, я хочу, щоб люди були більш відкриті і чесно говорили про свій досвід. Бо в гімблі він особливий і місцями дуже неприємний, місцями випалює. Місцями ти не розумієш, що робити, і тобі просто хочеться мати людину поруч з собою, яка може тобі підсказати якийсь варіант, не факт, що він робочий, але хоча б є підтримка, є розуміння. І оця щирість і відкритість без додаткових фільтрів, без якихось крутих студій і продуманих чужими агенціями сюжетів – це і є мій формат. І цей формат розкриття айдентики моєї і кожної дівчини, зірочки, яка приходить. І дуже дякую кожній гості, погоджується розказати про свій досвід. Коли я заходила в цю ідею створити подкаст, я не думала, що в мене там буде історія про айдентику. Ні, я її зрозуміла в процесі. Я відчула, наскільки мені хочеться чути особливий акцент, особливі думки, нетривіальні якісь фрази, чесність, прозорість і готовність до діалогу. Тож мені цього дуже сильно не вистачало, і я прям це все напхала в свій формат. І це все ще й знаходить такий відголоски в мені самій. Для мене це важливо, і для мого формату це важливо. Тобто виходить, що цей проєкт, він як персона, як людина, він має також свій характер. І кожна нова людина, яка приходить і дозволяє мені розкрити певне питання з нею, прикрашає це. Я прям дуже цим пишаюся. Я дуже вдячна кожній героїні, з якою вийшов випуск. І я відчуваю в цьому велику радість, щастя і тішуся тим, що змогла це зробити і показати вам. Шостим пунктом у мене стоїть мета і місія. Мета подкасту – це створити простір, де жіночим голосом звучить про досвід, про знання, прозорість і кейси. Це не просто балачки. Там реально ми обговорюємо кейси. Що і як, чим є і як це вирішувати. А місія подкасту – зробити
так, щоб було більше знань в відкритому доступі і було більше підтримки жіночим голосу. Окремо щодо ролі жінок, я хочу сказати, що я набагато бачу жінок SEO в індустрії. І я, наприклад, дуже пишаюся, що в тій компанії, де я зараз працюю, в ролі SEO дівчина, її звати Альона. І це неймовірно класно бачити в ключовій, головній ролі в компанії дівчину. Це так нетривіально, це так незвично, це викликає в мене захоплення. Також мене надихає, що є такий продукт, як Pleya, і там також дівчина Віка, вона SEO. Це так круто. Я хочу, щоб таких компаній, де є жінки SEO, ставало більше. І щоб це співвідношення чоловіки-жінки, воно нарешті дійшло якогось equality. Бо дівчатам є що привнести. Дівчата розумні, впевнені в собі і стрімкі. Я знаю, що створюючи такий продукт, я впевнена, це дасть більше візибіліті таких талановитих дівчат. І ті дівчата, які зараз зростають, формуються, вони подивляться на це і скажуть, не тільки чоловіки є і дівчата. Ось така місія. Наступний пункт, який я записала собі, що хочу його проговорити, це моя айдентика і чому українською мовою. Було дуже багато запитань з приводу того, чому не англійською, чому українською. Англійською я пробувала, мені було дуже важко, і найважче було передати мій характер. Тобто я не хотіла створювати продукт, де я як AI буду зачитувати з листочка або розказувати заучений текст, бо у мене English Upper Intermediate, я спокійно можу говорити англійською. Но говорити англійською під час дзвонка або спілкування тет-а-тет і вести подкаст, Боже, це два різні всесвіти. Це просто неможливо порівнювати. Я свідомо хотіла створити для себе комфортні умови, щоб я заспокоїлась, зняла оцей стрес, голос самозванця, і щоб моя цільова аудиторія почула мене справжню таку, як є. Я би не змогла записувати відео такої якості англійською мовою, не маючи досвіду ведення подкасту. Можливо, через якийсь період, коли я буду така впевнена і скілова в записі подкастів, я зможу переключитися на іншу мову. Але паралельно і вчитися вести подкаст, і розмовляти іншою мовою, не рідною, я не можу. Це перша причина. А друга причина – патріотична. Мені дуже подобається, коли люди створюють україномовний контент. Я захоплююсь Септомедіа і як вони багато в маленькій ніші роблять україномовних подкастів. Це неймовірно. І українська аудиторія, вона велика. Окей, у мене буде нішовий подкаст, бо українців, які розуміються на гемблі і працюють в ній, звісно, їх буде не мільйони. І я ніколи, можливо, не зможу досягти саме з цим проєктом мільйонів підписників або навіть 100 тисяч підписників, бо я не впевнена, що ринок української гембли, тих, хто працює, що він настільки великий. Я його, до речі, розмір не знаю, якщо у когось є ця інфа, поділиться, але я одразу розуміла, що українська мова зробить мій проєкт дуже нішовим. Але мене це влаштовує. Мені достатньо, що україномовний контент про роботу і гру в казино буде представлений, і це можна зробити якісно, навіть якщо мене будуть слухати 500 людей. Окей, хай це буде 500, але я зроблю цей прекрасний продукт для них. І я не пожалкувала жодного дня, бо я навіть себе краще стала розуміти, працюючи над цим подкастом. І мовний бар'єр не заважав мені розвиватися в цьому напрямку. Чи думаю я про те, щоб запустити англомовні проекти? Звісно, думаю, мені це цікаво, і я не проти краще працювати над англійською мовою, щоб це колись сталося. Але наразі україномовний подкаст – це те, що в мене вийшло, і вийшло саме завдяки тому, що я робила його на своїй рідній
рідненькій, солов'їній українській мові. Дуже цим пишаюсь. Пройшов рік, я записала 15 випусків, і 15-й випуск у мене стався спонсорський. На момент запису цього відео я спонсорський випуск ще не опублікувала, але ми його вже записали, змонтували, і я віддала його на узгодження. Якщо його не узгодять, це буде також досвід, як треба робити спонсорський випуск. Але якщо узгодять, супер. Це буде перша компанія, з якою я запущусь. Але в мене не один спонсор наразі, а є їх вже 2. І наступний спонсор, я з ним буду записуватися вже в листопаді. Зараз жовтень, якраз таки 30 жовтня. Блін, це сьогодні! Клас! Я тільки зараз зрозуміла, що 30 жовтня я записую випуск про день народження подкасту, коли день народження 30 жовтня. Це просто ідеальний перфект метчинг якийсь. У мене вже є 2 спонсори, які погодились зі мною працювати, але, звісно, були і переговори зі спонсорами, які відмовлялися працювати. І це такий нормальний процес, бо мій продукт нішовий, у мене ще немає великої гігантської аудиторії, але та аудиторія, яка є, вона вже дуже лояльна. І я відчуваю любов своєї аудиторії, зацікавленість і дуже багато хорошого фідбеку з приводу того, що це унікальний продукт і такого більше нема по якості і наповненню. Тож я впевнена, що історія зі спонсорами, вона продовжиться в наступному році, їх буде більше. Зараз я шукаю спонсорів під конкретний випуск, а не на весь канал. Я не використовую такий підход, як Patreon або якісь інші сервіси, бо в мене, на жаль, не вистачає часу вести ці додаткові сервіси, бо це вже full-time job, а в мене є моя основна робота. І, відповідно, для того, щоб прям зовсім уйти в подкастинг і жити тільки на спонсорські, маленькі, величкі, середні, мені треба покинути свою роботу. І не знаю, чи це коли-небудь станеться, але наразі я прям недостатньо смілива, щоб це зробити. Хоча, who knows, подивимось, можливо, колись подкаст стане моєю роботою. Але я не впевнена в цьому, чесно. Не поспішаю з цим рішенням. Don't push the horses, Іра. Так от, зі спонсорами працювати буде цікаво, бо я би хотіла створити нативну рекламу. Для мене важливо брати ті продукти, про які мені не стидно розказати. Тобто я не згодна брати будь-яке казино, будь-який гімбловий продукт, щоб він був лицем мого подкасту, або щоб я була... Не готова брати кожний продукт, не готова представляти його. Я хочу вибрати такий, який використовувала би я. І це дійсно треба такий достатньо серйозний відбір. І ще я маю сподобатися, і мій формат має бути цікавий з моєю невеличкою нішовою аудиторією. Тож цей процес тільки розпочався, 2 спонсори вже є. Я сподіваюся, що до кінця року їх буде більше, бо я веду переговори з іншими компаніями також. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати спонсором випуску зі мною, і вам цікаво зі мною попрацювати, в описі до цього відео ви знайдете мої контакти. Пишіть мені в LinkedIn, в Telegram, на пошту. Я прийду, поспілкуюся з вами, і в цьому діалогі я зможу зрозуміти, чи ми зможемо працювати, чи я зможу взяти ваш продукт до себе в подкаст. Якщо ні, нічого страшного, все одно треба пробувати. Не можна зупинятися, треба знайомитися, спілкуватися і шукати нові шляхи промоута. І чому це взагалі з цим спонсорством, чому я сюди пішла? Подкаст коштує грошей. Відповідно, я їх роблю за власний кошт. І я подумала про те, що на початку я думала, що я не буду ніколи ніяких спонсорів брати, буду робити щось своє, нішеве, собі в задоволення. Але потім, коли я побачила, що є більше можливостей, якщо я буду вкладатися в рекламу, в роботу з агенціями, я зможу швидше розвивати свій продукт, я подумала про те, що все-таки ідея зі спонсорами – це хороша ідея. І подкаст мені приводить ще лідів по консультаціям або якісь інші замовлення, такі невеличкі, на мій погляд, невеличкі, які я можу поєднати з своєю основною роботою. То наразі
мої витрати, 100% витратів я окупила з приводу спонсорів і консультацій на 60%. І я досі в інвестиційній ямі, я думаю, що я ще в ній буду деякий період, але я розглядаю спонсорів, тому що це розвиток мого продукту, а для спонсорів це visibility. Насправді, які плюси можуть отримати спонсори, я досліджувала, як подкастинг впливає на бізнес в західному ринку, особливо в Америці, я маю на увазі США, бо там подкаст вже дуже активно використовується і для просування HR-бренду, і для рекрутменту, також для того, щоб показувати свій продукт через інфлюєнсерів. І це все давно вже працює для західного ринку, а для українського може сформуватися разом зі мною. Тож, якщо вам цікаво попрацювати над HR-брендом, легше закривати свої вакансії, бо мої глядачі можуть побачити ваших ключових співробітників і захотіти з ними працювати. Мої глядачі можуть подивитися на ваш продукт, ваше казино, вашу платформу, ваш gamification tool або CRM-ку, або платіжку і захотіти її підключити на свій продукт. Тож, давайте спробуємо провести ці експерименти, і я більш ніж сильно впевнена, що чесний, прозорий огляд, який я як продакт-менеджер можу зробити для вашої компанії або для вашого продукту, допоможе вам в тому, щоб його побачили саме конкретно ті люди, які працюють в Гімблі. Бо це моя аудиторія, і я її збільшую і працюю над нею. Останній пункт залишився. Завершення першого сезону і перезапуск подкасту з другим сезоном в 2026 році. Перший сезон, він почався 30 жовтня 2024-го, і я його хочу закінчити в кінці грудня 2025 року. В першому сезоні у мене виступали і були гостями тільки дівчата. Ми говорили про конкретні кейс-стадії, і я впевнена, що ще залишиться трильйон тем по кейс-стадії, які можна розбирати. Тож в наступний рік, в січні або в грудні, я візьму якусь паузу від зйомок, десь на місяць, і подумаю про те, яким має бути наступний етап цього подкасту. Яких спонсорів шукати, які випуски готувати, які гості мені потрібні. Чи треба залучати чоловіків, чи ні. До речі, допоможіть мені, будь ласка. Як ви думаєте, чи потрібно в подкаст про те, як дівчата грають і працюють в казино, залучати чоловіків-гостів? Бо є дуже розумні хлопці, кого було б класно послухати. Є компанії, де взагалі немає дівчат, з якими хочеться попрацювати. До речі, компанії, де немає дівчат, подумайте над гендерними квотами. Ну, раді Бога, пожалуйста, допоможіть мені. Я, в шокі, що є команди, до яких я приходжу за спонсорством, а вони мені кажуть, що дівчат нема, і жінок також. Я така, ви що, серйозно? Ну, типу... В 21 столітті живемо, алло. Трохи возмущення полізло, да? Ну, чуть-чуть. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи варто залучати чоловіків в такий жіночий затишний подкаст? Бо мені здається, не буду казати свою думку, хочу послухати вашу, не хочу, щоб ви були заангажованими. Чекаю на ваші коментарі. Пишіть мені їх в ютубчики, бо це просуває мій контент. Пишіть мені його в Spotify, на Apple Podcast і, звичайно, в LinkedIn. Можна навіть в лічку на ничку написати. Я не засуджую. Мені важливіше отримати ваш фідбек, ніж отримати його тільки в коментарях. В листопаді у мене вийде 3 нових випуски разом з цим, а в грудні вийде, мабуть, 4 або навіть 5. Не знаю, наскільки мене вистачить. Я прям... І ввечері, і на вихідних, Боже, щоб це сталося. Дуже хочу подякувати всім, хто мене підтримував з самого початку. Дуже люблю, ціную підтримку мого чоловіка. Артур. Дякую тобі. Також хочу розхвилювалася. Також хочу подякувати
тим, хто був з самого початку мого подкасту зі мною і давав мені фідбек. Це Ігор Корсун, Лора Мастіка, Юра, ви прямо на початку дуже мене підтримували. Мої екс-колеги, з ким я спілкуюся і кого тішу своїми випусками. Це Катруся Ковальова, з якою ми, до речі, записували офігенний випуск. Він був такий драйвовий і смішний. Катя, я дуже тобі дякую за підтримку, за твій фідбек, за те, що тобі завжди все подобається. Аня Атнашенко, я також тобі дуже дякую, що ти пишаєшся моїм подкастом. Насправді у мене і на роботі є ребята, хто підтримують, і в LinkedIn, в агенції «Хамелеон» Яна, моє серденько, завжди в захваті від всіх моїх ідей. Ребята, це дуже сильно надихає, доброта і підтримка. Я дуже вам вдячна за це. Скоро побачимось в нових випусках. А через рік запишу ще один випуск на Ютубі на 2 роки свого подкасту. Так що ще побачимось. Дякую.